визнають прибуття особисто командних змагань пожежно-прикладного спорту на Кубок Дружба пожежних рятувальників. Слава Україні! Ми проводимо 27-й чемпіонат регіональних змагань з пожежно-прикладного спорту, який називається «Дружба пожежних рятувальників». В цих змаганнях участвують наші сусідні 5 областей України. Це Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Луганська, ну і також Донецька область. З цими дисциплінами це подолання 100-метрової смуги з перешкодами, також підйом по штурмовій драбині на другий поверх учбової вежі. Завтра будуть проводити змагання з пожежної естафети та бойового розгортання. Ці естафети майже повністю співпадають з нашою роботою, яку щоденно проводимо.
шановні спортсмени та гості заходу. Розпочинаємо урочисте закриття особисто-командних змагань з пожежно-прикладного спорту на Кубок дружби пожежних рятувальників. Учасниці дружби пожежних на урочисте закриття змагань вишикуване, доповідав полковник Філюшин.